якщо ви не вмієте правильно переміщатися, то відповідно гра вже не так піде, суперник це все бачить. І тому я вважаю, що найважче це у переміщенні, якщо ти ще не розігрітий, то тим паче. Рівень зростає з кожним роком. А, скажімо, ті гравці, які грають вже не перший рік, вони достатньо добре, вони вдома тренуються. Дуже важко входити в форму, коли вже її втрачаєш. Але сама обстановка на тих змаганнях, спілкування з людьми – це дуже дорого варте, особливо в наш час. Тому що така напруга з ситуацією, з агресією Росії на Україні, але отакі змагання, вони дуже потрібні. Залучення громад до активного способу життя. Це в нас не професійні змагання, а змагання масові, де приймають участь всі громади Львівщини. І проводимо їх в трьох категоріях. Дорослі старше 18 років, ветерани старше 40 років і люди з інвалідністю.